Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Зараз говоримо про потреби та права чорнобильців Дніпра під час війни. Тож сьогодні в наших гостях голова Дніпропетровської міської спілки «Союз Чорнобиль Україна» Ігор Турчин. Вітаю вас. Доброго дня. Ну що ж, Ігор Володимирович, розкажіть, будь ласка, як наразі підтримується і чи не порушуються права чорнобильців під час війни увесь цей час? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я дуже хочу говорити, розмовляти українською мовою. Я от розумію і серцем розумію, що треба так робити. Ну, не дуже в мене це виходить, тому я буду українським язиком. От я розумію, що треба розмовляти державною мовою українською. Ну, я прошу за пробачення, якщо щось не так. Без питань. Я скажу за наше місто спочатку. Я дуже пишаюся тим, що я живу в Дніпрі. Я це неоднократно говорив і буду говорити. В Дніпрі пам'ятають героїв, в Дніпрі шанують героїв, в Дніпрі допомагають героям. Що я хочу сказати? У нас працює в місті Чорнобильська програма, яка одна із кращих на Україні, і вона продовжує працювати. Війна, бойові дії, ну, програма ця працює. У 2022 році у нас вже оказали допомогу вдовам, у нас вже оказали допомогу на оздоровлення, це свише 200, це і чорнобильці-афганці, 130 чорнобильців і 70 афганців оказали допомогу на оздоровлення, місто закупило путівки для них, щоб вони могли оздоровитися в тих санаторіях, в яких вони хочуть. В основному це Трускавець і наш новомосковський санаторій, наш місний. Це допомога на операції, на хіміотерапію. Людина, яка оказується в крутних условиях, в життєвих условиях, да? І треба якусь операцію. Все це, хоч говорять, безплатно, але все це робиться за гроші. І я дуже вдячний меру нашого міста Борису Альбертовичу Філатову за те, що завжди, коли я пишу ходатайство, йому оказується допомога. Ця допомога заложена в нашій програмі. У нас біля 40 людей, чорнобильців, отримали таку допомогу. Допомога може бути до 25 тисяч гривень. Це за час війни так отримали таку допомогу? Так, да, ті, хто нуждається, приносять документи. Ми їх комісії розглядаємо, приймаємо рішення, на яку суму, як людина повинна ще обоснувати. Операція стоїть стільки, вона повинна прийти документи, фінанси, підтверджуючи стоїмості операції стільки. Зубопротезування, ну дуже багато, що ми робимо. І 14 грудня буде для чорнобильців свято. Свято – це день шанування ліквідатора аварії на ЧАЕС. І я знаю точно, що буде, ну, велика сума, ну, достатня сума, оказана кожному інваліду від міської ради. А у нас свише тисячі таких хлопців. Тобто наразі у Дніпрі чи в області у нас? Ні, це я говорю за місто, так. Саме в місті понад тисячу чорнобильців наразі? Ні. Смотрите. Зараз я розкажу. Свіше буде оказана допомога свіше тисячі інвалідам-чорнобильцям 14 декабря. Крім того, вже була оказана допомога ліквідаторам другої та третьої категорії, це 2,5 тисячі людей. Плюс була оказана допомога 1300 вдовам. Тепер зрозуміло. Тобто, в цілому, міська Дніпропетровська спілка «Союз Чорнобиль Україна» представляє інтереси спілки чорнобильців, власне, чорнобильської громади, так. Да. І у нас в бюджеті міста було заложено, я розумію, що зараз війна, не все ми змогли освоїти, як багато там путівки не змогли поїхати, ну, десь 17 мільйонів гривень. Це дуже велика сума. 17 мільйонів на цей рік було закладено. Так, да, на 2022 рік, так. Да.
Я дуже вдячний і депутатському корпусу, і особливо Борису Арбітовичу Філоту, меру нашого кордону. Скажіть, будь ласка, як власне також підтримує область, так чорнобильців, яка ситуація з цим? Ну, в обласному бюджеті заложені гроші на безплатні лікарства для інвалідів, тільки для інвалідів. І плюс 10% від цієї суми повинно уходити на зубопротезування. Ну, в кожному місті цей вопрос рішається по-різному. Якщо раніше була монополія фармацевтичної аптеки «Фармацея», і тільки вони могли видавати лікарства безплатні, звісно, область компенсувала їм, то зараз в кожному місті проводиться конкурс серед аптечних систем, і виграє конкурс тільки та система, яка дає найменшу націнку на ліки. От у нас в цьому році конкурс в Дніпрі виграла система РУАН, аптечна система РУАН. Вона дала 6,8% націнки. Інші давали 10, 7, 8. За счет того, що РУАН дала 6,8, ми ще дополнительно отримали порядка 40 тисяч гривень на ліки. Тобто порядка 40 тисяч гривень пішло на ліки безплатно для героїв-чорнобильців, інвалідів. Зрозуміло. Також ви писали на Фейсбуці, що у вас наразі деякі чорнобильці на етапі переходу групи по інвалідності. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Ну, то, що зараз проходить на Україні, воно на здоров'я відражається тільки хуже. Дуже багато чорнобильців боліє, дуже багато чорнобильців переходить просто з ліквідаторів на інвалідність, з третьої групи на другу групу, на першу групу. І всі документи по-новому повинні пересматриватись, і комісія приймає рішення. Те ж саме, дуже багато у нас дітей, дуже багато уходить з житті чорнобильців, і це дуже-дуже погано. Наскільки важлива підтримка от саме родинна, так, померлих чорнобильців? Вдов, зокрема. Ну, це дуже необхідно, тому що, я скажу по-русски, і так легше буде. Тільки говорять, що боль нас зі временем притухає. Вона не притухає. Ти просто привикаєш, а боль – це постійна. І звісно, підтримка цих родин дуже потрібна. І я пишаюсь тим, що іменно в Дніпрі кожного року ми оказуємо матеріальну підтримку нашим вдовам. І це правильно, так і повинно бути. Так тільки в Дніпрі, в інших містах немає? Так, да, ця програма працює тільки в Дніпрі, і на рівні государства нема підтримки вдов. Там у нас по вдовам, взагалі, я зараз скажу, заложено в законодательстві то, що вдова померлого чорнобильця, вона повинна ще доказати, що чорнобилець вмер від Чорнобиля. Тобто от в нього рак, а він вмирає від пневмонії. Говорять, ну рак, пневмонія – це ж різні болі, зв'язі нету. Це так. Або у нього рак, він кінчає суїцидом. А от він суїцидом, причому, то він не вмер від рака. Тобто йому не дають зв'язь. І якщо не дають зв'язь, то вдова взагалі без льгот залишається. Місто Дніпро, я цим пишаюся, я ще раз можу сказати, я дуже вдячний міському голові, зробили так, якщо вдова не може доказати смерть героя-чорнобильця від Чорнобиля, то город оплачує їй 500 гривень ежемесячно, 500 гривень комунальними послугами. Тобі ж вдова приходить в управління соціального захисту і пише, прошу оплачувати воду, електричество,
там тепло, такая-то сума. Она розбивает 500 гривень по частям. І департамент соцзахисту, заложено це в бюджеті, оплачує в розмірі 500 гривень ежемесячно вдові, такій вдові. Тобто, виходить так, що в цьому році, в 2022 році, угу, у нас 6 тисяч таких вдов отримали комунальними услугами допомогу гривень, плюс 3,5 тисячі город разово дав допомогу, 9,5 тисяч. Ну, это... Це насправді потрібна така допомога. Також хотілося б вас запитати. Да, зараз, извините, будь ласка. До 2 мільйонів в бюджеті міста заложено для цих вдів, героїв. До 2 мільйонів на рік в середньому, так? Да, в середньому, да. На рік. І попри війну? Ні одне місто цього не робить. І попри війну так само все виплачується? Все, що город на себе взяв, все виплачується. Дякую вам за відповідь. Щодо вимушених переселенців, як багато чорнобильців евакуювалося і як багато приїхало сюди, в Дніпро? І чи звертаються вони до вас? Які в них потреби? Ну, як у всіх переселенців, у них потреби – це тепло, теплий одяг, це виплати, це допомога в продуктах питання. У всіх однаково. Якщо винужні переселенці, чорнобильці боліють, у нас є на базі обласній больниці Мечникова Чорнобильське відділення. Там приймають чорнобильців, переселенців з усіх міст нашої України. І я от теж там лежу, нахожусь в даний момент. Вот. Я скажу, що там відношення дуже чоловічне і дуже добре до людей. Чи відомо вам, як багато евакуювалося? Ні, от з вашої спілки? В мене немає такої статистики. Не евакуювалися? Да. Ну, якщо по городу, около, як кажуть, 300 тисяч переселенців, ну, я думаю, що 1-2% – це чорнобильці. Ігоре Володимировичу, перед ефіром ми спілкувалися, ви розповідали, що вдається так вибивати, отримувати допомогу гуманітарну, аби надавати, зокрема, чорнобильцям, афганцям. Про це, будь ласка, детальніше розкажіть. Ну, я дуже вдячний, що на мене вийшли представники Організації Об'єднаних Націй, і вони дали дуже багато борошна. Дуже багато гороха, жовтого, дуже багато олії. Зараз теж через представників ООН наші хлопці отримують тушенку, отримують хлібобулочні ізділі. І це дуже правильно, тому що сьогодні нашим вдовам, нашим хлопцям дуже тяжко. Ну, ми з Україною, ми робимо все, щоб допомагати. Я пам'ятаю, як все почалося, як чорнобильці, це було лютий, як чорнобильці робили буржуйки, афганці робили буржуйки, все було разом, як доставали берці для тих, хто ходив на фронт. І от тоді ми створили волонтерські центри, чорнобильські, афганські. І вони досі, по цей час вони працюють, вони допомагають. Вони вирішують питання з підприємствами, з організаціями, благодійними фондами. І робимо все, щоб, несмотря на все, що нам Росія робить, щоб вистояти. І показати, що ми маємо уваження і достоїнство. Дух бойовий, да, і да, обов'язково да. Переможемо. Я хотіла ще вас уточнити, тобто щодо оздоровлення, тобто наразі, там, ну, наприклад, конкретно зараз, якась частина чорнобильців на оздоровленні знаходиться, так? Я теж скажу це. Значить, у нас чорнобильська програма, в ній заложені гроші на оздоровлення чорнобильців і афганців. Це теж тільки наше місто Дніпро робить. Було заложено гроші, ісходя із стоїмості путівки 10 300 гривень. Ми хотіли поміняти, увеличити ту суму, але війна. Якраз була постанова Шмигаля, що
все идет на фронт. И тому мы долго совещалися, и якщо чорнобильці от їдуть в Трускавець, в Дніпробаскет, вони полюбили цей санаторій, вони там доплачують 1000 или 2. Це ну, не так багато. Я пам'ятаю радянські часи, коли люди радувалися, коли їм давали профсоюзну путівку, вони її отримали, доплачували там 10-20% і були щасливі. От зараз те ж саме виходить. Це важливо для чорнобильців наразі. Дуже важливо. Угу. Те ж саме на Московськ. Чернобыльцы дуже, афганцы любят цей санаторий, там очень добре відносяться до нас. И то же самое, приезжают туда, 2/3 платит город, и небольшую частинку, там 1000 или 2, доплачивают афганцы-чернобыльцы. Но в 2023 році, мы уже говорили, и Борис Арбетович Філатов, наш мэр, йде нам на зустріч, ця сума будет увеличена, вона буде більше, ну, именно за путівку. Ага, зрозуміло. Чи відомо вам щодо підтримки держави чорнобильців? Як з цим ситуація? Ми, звісно, розуміємо, що бюджет дуже обмежений через повномасштабний напад Росії на Україну. Ну, це дуже складне питання, складне в якому ракурсі. Іде війна, йдуть бойові дії. Все це розуміють. Ну, от я як людина скажу, як чорнобильець, як людина. На 2023 рік вперше за 36 років нашої України нема в стрічці, це заложена енна сума грошей на наслідки Чорнобильської катастрофи, в тому числі і для ліквідаторів. Цього нема. Коли ми почали виясняти, що відбувається, выяснил, что нас внесли в строчку оказания помощи для семей, які в скрутних условиях. Скрутних условиях. Це не може бути. Ми, зачем нас приравняли при всьому бажанні, при всьому поваженні, уваженні до цих сімей? Зачем нас приравняли з ними рядом? Ми ліквідатори. Ми захистили батьківщину в 86-му році. Ну, нас дуже обидели. І я зараз от буду созваниваться со всеми народными депутатами от Днепровской области, я буду объяснять ситуацию. Знаете, в свой час был у нас такой премьер-министр Яценюк, який временно присоединил нам выплаты части чернобыльских пенсий. Казал, це временно, ну, максимум год-два. Він заморозив их. Це длится уже 8 років. Уже не тимчасово. Да, уже не тимчасово. Як кто-то сказав, нет нічого більшого, ніж тимчасово. На жаль, поки що так і лишається. Чесно, я возмущен, тому що я бачу строки бюджету, які можна просто убрати или сократити, но їх не тронули. А от именно Чернобыльську, ну нельзя на Чернобыльцях строить економіку, нельзя. Нельзя на героях строить економіку. Ну, я сподіваюся, що цього не буде, все буде добре. Згодна з вами. Сподіваємося, що справедливість візьме перемогу. І особливо після перемоги України героям, чорнобильцям також віддадуть належну шану, а саме держава буде їх більше фінансово забезпечувати, бо це важливо. Дякую вам. Спасибо. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Ігор Турчин, голова Дніпропетровської міської спілки «Союз Чорнобиль Україна». Говорили про потреби та права чорнобильців Дніпра під час війни. Також хочу вам нагадати, що телеканал відкритий, має безліч платформ. Наразі на екрані ви побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Будь ласка, заходьте на наші сторінки, знайомтеся і чекаємо від вас також зворотній зв'язок. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».